Ольга – нейрохірург у екстреній допомозі. В медицині 30 років. Останні години перед дорогою до Херсонщини проводить в операційній. Видаляє пацієнтові внутрішньомозкову гематому. Тяжкі поранення і доводиться приймати такі кардинальні рішення, що... Але всі, майже всі з позитивною динамікою, так що я думаю, що і там ми теж допоможемо теж. Ольга серед лікарів, які допомагатимуть колегам рятувати жителів Херсонщини, у який саме населений пункт поїдуть під грифом секретності задля безпеки лікарів. Запитала, кажу, чи можемо ми там оперувати, чи є операційні, що там, не, ну, кажуть, є операційні, так що якщо там знадобиться щось. Єдине, що ми не знаємо, чи є там комп'ютерний томограф. Може, його вивезли, ну, ви знаєте, під час окупації. А так, ну, будемо вже на місці там орієнтуватися. Входить до команди і Дмитро. Він спинальний нейрохірург. Для нього таке відрядження перше. Запевняє, готовий до нього і морально, і фізично. За плечима має чималий досвід, яким готовий ділитися. Лише за останній рік провів більше 1000 операцій, пов'язаних із ушкодженнями хребта та спинного мозку. Спочатку війни ми стикнулися з тими випадками, з якими у мирному житті ми не мали справу практично. І, звісно, той досвід, який ми маємо, його хочеться передати комусь для того, щоб, можливо, десь на якихось етапах більш ранньої евакуації допомога надавалася більш кваліфіковано. Загалом з Дніпра до Херсонщини вирушає троє фахівців: два нейрохірурги і щелепнолицьовий хірург. Це нейрохірургічна служба, як спинальна, так і церебральна, і я як щелепно-лицьовий хірург, тобто голова, шия і спина. Через відділення проходить до 2000 пацієнтів в рік. У нас відсоток операцій 96, майже 100%, тобто майже всі пацієнти оперуються, деякі по 2-3 рази. Ну, почти 100% всі оперуються, деякі по 2-3 рази. Медики проведуть на Херсонщині в лікарні до 2 тижнів. Рятуватимуть пацієнтів, вестимуть прийом, ділитимуться досвідом. Це допомога нематеріальна, це допомога швидше за все духовна. Це допомога, яка буде направлена на надання медичної допомоги поранених, непоранених, цивільних наших громадян. Люди, які потребують допомоги, вони є усюди, а от людей, які надають допомогу, на жаль, стає все менше. Раніше Дніпропетровщина вже відправляла на Херсонщину рятувальників та поліцейських. Тепер поїхали медики. За потреби, кажуть, такі медичні відрядження будуть і надалі. З Дніпра Олена Моделюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».